Тримати зібраними необхідні речі і бути напоготові. Коломийські надзвичайники допомагають мешканцям, які постраждали від негоди. Які населені пункти зазнали найбільших підтоплень і де ситуація є критичною, телефоном розповів начальник міськрайонного відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській області Ігор Вацик. Сьогоднішній день річка впруд вже зараз на рівні 2 метри. Я щойно приїхав, зараз дивився на Верківському мості. Також ми приїхали, зараз були, комісійно виїжджали на Князь Двір. Там іде руйнування дамби. Дамба має продовжність дамби 940 метрів, десь приблизно на 500 метрів, і 400-500 метрів йде пошкодження цієї дамби. Що там є така загроза, що, що буде тут підніматися, що можливо там наші дамби може проривати. Також наші підрозділи зараз працюють у Вороні. Там також є загроза місцевої дамбочки. Перейшла, там вийшла вона з берегів. Річка, і там зараз працюємо, щоб поставити пісок на класи пісок і щоб там не пішло загрози будинку. Також зараз там є проблеми ще в нас по запрудській зоні. Зараз вивчаємо, де треба, там, де є загроза, будемо зараз надавати допомогу. А так, в принципі, ситуація по районах кишмеш обильна. Треба бути завжди готовими до що стихія може повторитися. Особливо треба попередити людей, щоб люди пам'ятали, хто близько знаходиться до порта, якщо йде, якщо ми дамо інформацію, щоб люди швиденько лишали свої домівки, забирали речі. Прийшлося нам робити евакуацію людей до фактично до 4:00 ранку по Запорізькій зоні. Забирати дітей, діточок, людей похилого віку.